Народний депутат від Луцька Ігор Палися закликав Верховну Раду зробити висновки щодо роботи уряду та Міністерства охорони здоров'я. Нардеп зазначив, що Кабмін не зробив нічого, щоб захистити українців від коронавірусу. Ігор Палися наголосив на тому, що по цю пору не укладена угода про закупку комп'ютерних томографів. Відтак, українці тижнями чекають не лише на результати тестів на коронавірус, а й на комп'ютерне обстеження. У мене також звернення до цієї Верховної Ради. Сьогодні українці вмирають від коронавірусу. За півроку Кабінет міністрів нічого не зробив. За півроку з ковідного фонду 35 мільярдів пішло на дороги. Добре, де 30 мільярдів? Гроші не використані. На сьогоднішній день, вчора ми перевіряли, угода про закупівлю комп'ютерних томографів не заключена. Сьогодні в Україні, в тому числі в Києві, в Одесі, в Харкові, черги на комп'ютерне обстеження по 6-7 днів. Черги на тести по 8-9 днів. Статистика не відповідає дійсності. Президент вчора сказав релігійним представникам, що коли буде 9,5 тисяч, країна піде в локдаун. В нас вже сьогодні більше 9 тисяч, якби тести були правильні, а не куплені і не вкрадені гроші. Я звертаюся до вас. Ми повинні робити висновки по прем'єр-міністру, по Кабміну і по Міністерству охорони здоров'я. Ми зібрали за 2 тижні 500 000 підписів за звільнення Степанова. Українці вмирають і за них. А вся відповідальність на нас з вами і на президенті України. Дякую.